каску сейчас будет сыпать. На данный час загрозы безпосередньо сухопутних дій з боку Республіки Білорусь, того спільного угруповання, яке там знаходиться, немає, цей рівень низький. Але ми цей час використовуємо саме для того, щоб збільшити свої оборонні спроможності, зміцнити нашу оборону. Танки – це ударна сила, вона використовується для ведення наступальних дій. Тому для того, щоб оснастити наші танкові бригади, ці танки нам необхідні. Ну нічого, треба буде трохи, вони трохи іншого, інше в них підхід до роботи. Вони мають по 4 людини в екіпажі, якщо йдеться про леопарди, і які хочуть передати. І нічого, будемо вчити, будемо продовжувати. Принципи роботи подібні.